Одна людина загинула і 12 потрапили до лікарні в результаті ДТП на Дніпропетровщині. Близько 7 ранку в Нікополі не розминулися дві автівки. Після зіткнення один легковик протаранив автобуси з працівниками місцевого заводу феросплавів. Люди їхали на роботу. З 30 пасажирів автобуса 20-м знадобилася допомога медиків. Один із пасажирів легковика загинув на місці аварії. Його особу наразі встановлюють слідчі. 12 госпіталізовано. З них два у важкому стані, семеро в стані середньої важкості і три у задовільному стані. Нашими працівниками було здійснено вилучення загиблого тіла з автомобіля. Попередньо всі були тверезі, однак нам це покаже експертиза. Всі доставлені до лікарні, будуть відібрані за зразки крові у водіїв, для того, щоб встановити, чи вони були тверезі, чи ні.